Шу уикень вишим жінде вишлаза, вуніким жечень, варжа ветерані зем, общество транспорт жібе, чулев зарчеремя булдараще. Кушамаллах хула жіменчі пуіспа тада автобус па жүреген ветеранзіне тада візіне булжаган першінна бұрзадевет. Шан бігіх ветеранзім бірле чулев зар багаж ілме булдараще. Чулев зар білецене паянах туян майурать. Бірле таван жіржыван асла варжінче булныне інен дереген удостоверені тада паспорт булмалла. Тролейбус тада такси үті жухне гібігіх чулевлі буле.